Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. 50% працівників закладів інклюзивної освіти на сьогодні не вистачає на Тернопільщині. Всього у цих закладах їх мало би працювати близько 350. Зараз в області вирішують цю проблему. 150 освітян проходять перенавчання. У повному складі фахівці закладів інклюзивної освіти зможуть працювати з травня 2020 року. Про це сьогодні під час колегії управління освіти повідомила керівник обласного управління освіти і науки Ольга Хома. Директор інклюзивно-ресурсного центру Шумської міської ради Олена Гром'як розповіла, що в закладі, який вона очолює, виховують 46 дітей з інвалідністю, і там бракує половини фахівців з інклюзивної освіти. Усіх фахівців ми маємо у даних інклюзивно-ресурсних центрах, адже є спеціалісти, які не працювали у наших закладах загально-середньої освіти чи у психолого-педагогічних консультаціях. В першу чергу це дефектологи, сурдопедагоги. І це ми маємо наслідком неякісної роботи психолого-педагогічних консультацій, які працювали раніше. Але разом з тим я хочу сказати, що на сьогоднішній час проходить перекваліфікацію 150 педагогічних працівників Тернопільської області, які надалі будуть працювати саме в інклюзивно-ресурсних центрах на тих посадах, які нам необхідні надалі будуть в роботі. Щодо кадрового забезпечення, то у нас в штатному розписі є 8 педагогічних посад. Вона заповнена наполовину. У нас брак двох логопедів і також брак дефектолога. Ті інклюзивні центри, які, може, знаходяться більше до обласного центру, в них є більша кількість фахівців. На жаль, у нас так, але ми стараємося, заповнюємо і також хочемо подавати такі пропозиції щодо перепідготовки інших фахівців чи також залучення фахівців зі шкіл-інтернатів. На Тернопільщині діє 17 інклюзивно-ресурсних центрів та один обласний інклюзивно-ресурсний центр при Інституті післядипломної педагогічної освіти, каже Ольга Хома. Волонтери проєкту «Тостер», який здійснює громадська організація «Доступно.UA», завершили перевірку Тернополя на доступність для маломобільних людей. Це люди з інвалідністю, незрячі, матері з колясками та люди з сумками. Про це повідомив засновник проєкту Дмитро Щебетюк. За його словами, долучилися до перевірки міста близько 20 волонтерів. Ми перевірили понад 50 аптек, понад 50 закладів. Здебільшого працювали в центрі в радіусі 500 метрів, можливо, десь трошечки більше заходили. Також вулиць, переходи дуже-дуже багато, ну всі в цьому районі. Ще там основні заклади, які там державні установи, ЦНАП і так далі. Також плануємо ще, теж будуть запити на міську владу щодо наявності громадського транспорту, кількості з них низькопідлогового і так далі. Це вже буде в процесі, коли ми формуватимемо сам рейтинг, і тоді будемо більше знати таку ситуацію з цього приводу, також громадські вбиральні, чи є вони, скільки їх є. За словами Дмитра Щебетюка, за три дні перевірки з 18 по 20 серпня міста на доступність волонтери протестували близько 50 аптек і 30 приміщень Укрпошти, перевірили пішохідні переходи та пандуси в радіусі близько 500 метрів від центру міста, понад 50 закладів громадського харчування, два національних банки та залізничний вокзал. Як це було, бачила наша знімальна група. Першим протестували головне управління національної поліції, що по вулиці Валова, та міське відділення поліції, що на бульварі Шевченка. Це не є пандус, його таким і назвати язик не повертається. Ми не враховуємо ці кнопки, бо це абсолютно абсурдна штука, яка не є елементом доступності. Її використовують як для відмазки, типу, щоб не робити того, що дійсно потрібно робити. Це неймовірно рідкий, це взагалі пандусом вважати не можна, тому що навіть тут є кнопка виклику, і тут небезпечно буде навіть з допомогою чужою підніматися. А взимку так взагалі, типу, це є, насправді такі заїзди є небезпечними для життя. Дмитро Щебетюк показує пандус на залізничному вокзалі.
пандус, це є абсолютно ненормований, взагалі має бути кут нахилу до 6 градусів, взагалі до 5, коли перепад більше 20 сантиметрів, а в ідеалі 4 градуси. Тут вже він до 17 сягає навіть. Також немає тактильної попереджаючої плитки для незрячих людей. Начальник вокзалу станції Тернопіль Ігор Петрик пояснює, чому встановили такий пандус. Пандус напроти центрального входу в вокзал, мощно його десь орієнтовно це десь рік назад. Це власними силами працівників вокзалу для зручностей проїзду людей з обмеженими фізичними можливостями до приміщення вокзалу. Волонтери перевіряють вхід до відділення Приватбанку на бульварі Тараса Шевченка. Ми поміряли сходинки. Сходинки 18 сантиметрів. Чи це є взагалі недоступним для людини на колясці? Якщо їй навіть хтось поможе туди піднятися, поріг так зроблено, маленький поріг, що людина на колясці двері сама не зможе відкрити. Чому немає умов, щоб люди з інвалідністю могли зручно потрапити до відділення банку, розповів директор відділення Андрій Назарків. На сьогодні планується ремонт абсолютно по всіх відділеннях Приватбанку, є ребрендінг. На сьогодні саме по цьому відділенні є проблеми з погодженням з архітектурою області, оскільки дана будівля є пам'яткою місцевого значення, тому ми без погодження не можемо його встановити. Відправили лист 14 серпня 2019 року, на який зараз очікуємо відповідь. Після відповіді буде прийнято рішення, якщо буде дозвіл, у нас є можливість, у нас є бажання зробити краще для наших же ж клієнтів. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш, Наталія Бельзецька, Василь Василовський, Ірина Терлюк, Андрій Прокопів, Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами Дмитра Щебодюка, проміжний рейтинг міст щодо доступності оголосять на форумі інклюзивності, який відбудеться 2 грудня в Києві в приміщенні Національного музею Тараса Шевченка. Фінальний рейтинг 10 міст оголосять у травні наступного року. Проєкт здійснюють за підтримки Фонду прав людини Посольства Королівства Нідерландів в Україні, повідомила координаторка проєкту Тетяна Шаповал. Перше, ми маємо опрацювати їх в повній мірі, скласти кількість балів, які там можливо було набрати, і скільки набрали місто. По методології співставимо це з іншими містами, створимо рейтинг. Також візуалізуватимемо ситуацію в місті з приводу переходів, які незручні. Також будуть якісь статистичні дані, там скільки аптек там доступних чи якісь частково доступних. 25-річна дівчина, яку сьогодні на вулиці Мазепи в Тернополі збив автомобіль, зараз в лікарні швидкої допомоги. У травмованої закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, забій грудної клітки, забої та синці м'яких тканин голови, тулуба, рук і ніг. Про це повідомила заступник директора з медичної частини лікарні швидкої допомоги Світлана Вус. За її словами, дівчина при свідомості, зараз медики надають їй допомогу. Наші кореспонденти намагаються дізнатися деталі в поліцейських. Більше про це о 17 годині. Один чоловік загинув та один травмувався в аварії біля села Кам'янки на Підволочиському шосе. Там вчора о 23 годині зіткнулися фура та гужовий транспорт. Про це сьогодні повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Стефанія Душак. За її словами, 42-річний житель Кам'янок, водій гужового транспорту, загинув на місці. 15-річний пасажир, житель села Коршилівка, отримав черепно-мозкову травму, струс головного мозку та закриту травму правого колінно-ступневого суглоба. Його доставили до хірургічного відділу Підволочиської районної лікарні, повідомив лікар-травматолог цього медзакладу Олег Радковський. За його словами, стан хлопця задовільний. За словами речника Нацполіції області Андрія Василика, відомості про аварію внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинили смерть. Вона передбачає позбавлення волі від 3 до 8 років з можливим позбавленням водійських прав до 3 років. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться о 17 годині.